Всім привіт! Погляньте, яке супер круте та дуже миле худі для дівчинки від бренду Nars. Дуже ніжний такий пудровий колір, що стильно виглядає. І в складі у нас 93% бавовни, тому матеріал достатньо м'який, натуральний та приємний до тіла дівчинки. Спереду маємо дві накладних кишеньки, достатньо великі, довгі зручні рукавчики з манжетиками і в кінці худі також. Ось такий зручний замочок, який має захист від прищівань. Всередині у нас плісова паєчка, на ручках також, надзвичайно м'ягесенька, приємна на дотик і зробить наше худі достатньо теплесенький. Капюшончик просто нереальний, подивіться, він дасть такою яскравою, класною трикотажною підкладкою і додатково прикрашений ось такими елементами і ззаду також. Ось такий дракошик у нас виходить, це дуже мило та прикольненько виглядає. Зручний фасон ідеально підійде для щоденних прогулянок, тому щоб вдало обрати розмір для вашої красуні, не забудьте заглянути на сайт ilovemami.com.ua у таблицю реальних замірів. Там одразу можна буде придбати онлайн, навіть не виходячи з дому. Вдалих покупок у ilovemami.